Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діяло в світі, чия правда, чия кривда, і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України! Наймолодший учасник заходу – 16-річний Антон Адубецький, учень гімназії номер 2. 205-й день народження Тараса Шевченка хлопець декламує рядки з його поезії та розповідає про актуальність творчості Кобзаря в наш час. Це щось по типу відображення нашої сучасності. Всі його вірші, вони пов'язані не тільки з історією 19 століття. Це те, що ми сьогодні можемо спостерігати безпосередньо на 2019 рік. І у цьому контексті він є митцем, кобзарем. Його доля є фактичним відображенням всієї долі України незалежної. Вшанувати пам'ять поета прийшла також Наталя Ємельянцева. Про урочисте покладання квітів дізналась в соціальної мережі Facebook. Розповідає, що книгу «Кобзар» читала самого дитинства, коли приїжджала до бабусі та дідуся на Полтавщину. Я тоді не замислювалася, і мене не виховували, що Кобзар – це великий поет, що він значить для нас. Ну, це були радянські часи. Прийшов деякий час, і вже незалежна Україна, і я тоді вже зрозуміла ці слова Кобзаря, і вони для мене стали таким сенсом. Зараз жінка – вихователька в дитячому садочку. 5-річним дітям, розповідає, українська мова дається важко. Але дітям, якщо з ними постійно, наприклад, навіть маленькими кроками це робить, вони починають теж розмовляти українською мовою. Чому це важливо? Тому що ми повинні не тільки бути, ми повинні бути грамотні. Ми повинні грамотно розмовляти українською мовою, а не суржиком оцим. І вірші Шевченка, вони легкі для сприйняття. Організатор заходу Юрій Діденко каже, що той, хто любить творчість Шевченка, ніколи не зрадить Україну. 300 років колоніального російського рабства багато зневіри посіяли в українців. Але сьогодні Україна відроджується, і я вірю, що віру в світле українське майбутнє. Слава Україні! Сьогодні також ми започаткували акцію на відродження вулиць, бульварів, скверів, пам'ятників, монументів Тарасу Шевченку на Миколаївщині. У нас сьогодні є 21 пам'ятник і барельєф Тарасу Шевченку, у нас є 34 вулиці і бульвари. І я думаю, що ми повинні поборотися над тим, щоб їх привести до відповідного ладу. На покладання квітів до пам'ятника Тараса Шевченка прийшли 40 людей. Серед них – громадськість та представники влади. Безпеку проведення заходу контролювали 4 правоохоронці. Катерина Балеєва, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.